І до сотої річниці бою під горою Лисоня у Державному архіві Тернопільської області відкрили пам'ятну виставку. Деталі дивіться у сюжеті. Створення легіону українських січових стрільців великою мірою є важливою подією в історії України початку ХХ століття. На виставці, присвяченій українським січовим стрільцям, зібрано та презентовано світлини солдатів всього періоду існування легіону, визначних діячів та командувачів, записи метричних книг, а також видання, у яких розповідається про подвиги січових стрільців. Те формування, яке по великому рахунку заклало основи українського державотворення на початку ХХ століття, і ми в кінці ХХ століття вже отримали незалежну державу, тому що вихідці січових стрільців склали фундамент військових політичних діячів 20-30-х років. І треба сказати, що саме за появи січових стрільців, їхня боротьба проти Російської імперії, вона абсолютно чітко екстраполюється на 21 століття і на ті події, які ми маємо зараз. Фактично, знову ж таки, ті самі добровольці, які захищають Україну від російського агресора. Знову ж таки, це величезний план, пласт як волонтерства початку 20-го століття, так і волонтерства 21-го століття. Це величезна культурно-освітня діяльність січових стрільців, які відкривали школи, театри. Зберігається величезна база, величезний пласт їхньої, скажімо, творчості. Основою виставки стали матеріали, зібрані на основі документів та фотографій архіву Тернопільської області, а також тих, які приносили небайдужі тернополяни. Військовий історик та фотограф Крочак Ігор також поділився світлинами своїх родичів, які були у легіоні. Звичайно, українські січові стрільці – це ті добровольці, які горіли бажаємо, це дуже було багато освічених людей. Потім в міжвоєнній Польщі виходила низка видань, літопис Червоної Калини і тому подібне. Тобто фактично на них виховувалося вже молоде покоління борців за волю України, майбутніх членів ОУН, Українська військова організація, тому що це так само офіцери легіону українських січових стрільців і, звичайно, що дієвої армії УНР, які увійшли. Була створена організація українських націоналістів, але оцей науковий пласт, який був залишений нам січовими стрільцями, він зараз ще все одно до кінця не досліджений. Я думаю, що скажуть колеги краще, які працюють над даною тематикою. Також до річниці бою під Лисоною 4 вересня відкриють реконструйований військовий цвинтар бійців та оновлену могилу курган легіону українських січових стрільців.